Німецький канцлер Олаф Шольц відкинув ключові пункти плану перемоги Володимира Зеленського, а там і членство в НАТО через побоювання подальшої ескалації війни. Він розкритикував план, який Зеленський презентував на саміті ЄС у Брюсселі. Шольц хвилюється, щоб війна між Росією і Україною не перетворилася на війну між Росією і НАТО. Він заявив, що ніщо не змінить його рішення відмовити Києву у постачанні крилатих ракет «Таурус». Цитую, «Я не вважаю такі поставки правильними, і так воно і залишиться», – сказав Шольц. Також канцлер Німеччини має намір блокувати швидке запрошення України до НАТО. Він послався на резолюцію останнього саміту Альянсу у Вашингтоні, коли сторони, які зібралися так, і не схилилися на користь запрошення. Нагадаю, проти цього виступали Сполучені Штати і Німеччина. У резолюції наголошувалося, що запрошення до НАТО може відбутися тільки після того, як на це дадуть згоду всі союзники і будуть виконані усі умови прийому. До таких умов належать реформи в галузі демократії, економіки та сфери безпеки. Тож, дійсно, бачимо цікаві і такі неоднозначні заяви лунають зараз на міжнародній арені. Я думаю, про все це треба говорити далі з експертом. Ну, Олексій, є про що говорити. Багато про що треба говорити з політичним експертом. У нас до розмови долучається Валерій Димов, політолог. Пане Валерію, раді вас вітати. Дякуємо, що знайшли час на розмову і слава Україні. Героям слава, а ворогам смерть. Так, точно. Пане Валерію, і одразу до вас от питання. От з нинішньої інформації, що ми навіть сьогодні почули, побачили, одні кажуть, все, план миру, точніше, перемоги побачили, все прочитали, будемо чекати, поки вибори відбудуться. Виділення коштів України, для України від ЄС, Угорщина, та все блокуємо, поговоримо про це після виборів у Сполучених Штатах. Знаєте, таке враження, от у нас завжди навесні такі, ой, слухай, давай оце після Великодня. Після Великодня будемо вирішувати. Ну, жарти жартами, але як розцінити таку поведінку наших західних партнерів? У нас горить війна. І ця війна, на секундочку, якщо ми продавимося, закінчиться тим, що у цю війну вже не буде змоги погасити тільки постачанням зброї, скільки б вже Україна не просила, а доведеться долучатися самим. Ну, по-перше, я буду обережно коментувати деякі речі, які стосуються там і плану реформи, внутрішньої політики, враховуючи контекст промови президента в парламенті, де він презентував свій план. Чомусь ми про нього пізніше навіть західних партнерів, і як багато хто говорить, навіть східних партнерів почули. Тому там звучало слово єдність, і я думаю, що я буду в цьому контексті відповідати на ваше запитання. Але скажу, що коли ми говоримо, чому Захід, то нам треба розуміти, що Захід тримає периметр, в тому числі в конкуренції, як мінімум, в економічній площині зі Сходом. Якщо ви думаєте, що Захід розпочне, значить, конфліктувати з тим самим Китаєм або глобальним півднем, з Бразилією, таке інше, і це буде на користь України, ну, м'яко кажучи, це також не так просто. По-друге, ми маємо розуміти про те, що, ну, я маю на увазі, що не від Заходу все залежить. Ну, грубо кажучи, Захід накладає санкції, іде на великі збитки, до речі, а на тому виграє той самий Китай або ті самі підприємства Індії. Поки вигідно, маючи високі ціни на нафту, обходити їх, і це буде вигідно, кажуть індуси, то ми будемо далі торгувати з Росією. Точно так же практично торгує Китай і в Німеччині, яку ми зараз критикуємо, стагнація. Вже певну міру ми бачимо два квартали поспіль, 0,1 падіння ВВП, а це вже рецесія називається економічною мовою, а Китай, грубо кажучи, насолоджується бенефітами, і Сі Цзіньпін летить на саміт БРІКСу. Тому я би так обережно гримів би на Захід. Друге, ми маємо розуміти, що план, який залежить не від тебе, не зовсім твій план. Ну, грубо кажучи, якщо план Димова залежить від, скажімо, нашого глядача, будь-якого, хто зараз дивиться, то певною мірою теж десь не зовсім мій план, правда? І тому, коли ви мене запитуєте, чому
там, типа, після Великодня, давай вже після свят, то ну, ми маємо розуміти, ну, що якщо це залежить не від тебе, а майже всі пункти, окрім єдності і можливого розміщення після війни нашого контингента в Європі замість американських військ, можливо, десь посередині наші контракти з західними партнерами, але це також можливо тільки після війни стосовно графіту, літію, стратегічних матеріалів для нової економіки, економіки нового укладу і для військової промисловості. Десь все інше залежить від наших західних партнерів, а вони переважно залежать від того, яким чином відбудуться вибори в США. Там вибір складний. Один, м'яко кажучи, слабкий, другий, м'яко кажучи, ну, не однозначно, якщо не говорити, не називати речі спонтанно, хаотичні, і сам не знає, яким чином він збирається припинити війну за 24 години.